За тур до завершення цьогорічного чемпіонату області з футболу маємо ім'я чемпіона. Ним стала команда «Агробізнес ТСК» з Ромен. Другий – кролевецький «Локомотив». А ось хто буде з бронзою, вирішиться тільки в останньому турі. Докладніше про результати передостаннього 17-го ігрового дня в огляді Антона Проценка. Лише наприкінці чемпіонату команда розігралася не на жарт. У 5 матчах було забито аж 19 голів. Найбільший рахунок 3-3 зафіксовано у 2 матчах. Так закінчили свої матчі Глухівський «Спартак» і Кролевецький «Локомотив», а також команда «Сумдеу» і Сумський «Спартак Сумбут». Студентське дербі між командами «СНАУ» та «СКІФ СДПУ» завершилося перемогою останніх із рахунком 2-1. Охтирський «Нафтовик-2» без проблем розібрався з командою «Барса-97» із рахунком 3-0. А ось центральний матч туру, що відбувся у Ромнах, між місцевим «Агробізнесом ТСК» та Глухівським «Велетнем», мав відповісти на головне запитання – чи стане команда з Ромен достроковим чемпіоном? Відповідь – не забарилися. Завдяки єдиного голу Андрія Анцебора вже на 10-й хвилині роменська команда виконала завдання на сезон. Таким чином роменські аграрії на 4 пункти випередили кролевецький «Локомотив», який також достроково став срібним призером чемпіонату. На третю сходинку все ще претендують Охтирський «Нафтовик-2», Сумський «Спартак-Сумбут» і Глухівський «Велетень». Антон Проценко, «На часі. Спорт».